ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Вітаю вас. Миколаївці привезли вантажівку сміття до Інгульської адміністрації і висипали його біля входу. Уже лопнуло терпіння, коли ми тут кожен день вигулюємо животних своїм, з дітьми виходимо. І коли просто ми однажды прийшли і дивимося, а там собака. Вона вже воняє, вона вже засохла, ну, похожа на літучу миш. Фотографії ми в Фейсбуці опять-таки виставляли. Вот. Так, тут були огромні гори бутилок, мусора, пакетів, з-під пива. Везде повсюду бички валяються. Ну просто терпіння лопнуло вже. До цього 50 учасників акції прибрали сквер на Херсонському шосе. Мішки із зібраним в сквері сміттям вони виклали на сходах адміністрації району. Вон стоїть охранник, не виходить. Куда его уходить? Мы его не продаем. В ближайшее время, думаю, Сенкевич, наш мэр Александр Федорович, должен назначить главой администрации. И в принципе, кто бы там ни был, у нас будет к нему один вопрос. Способен ли он содержать Ингульский район в надлежащем виде, чтобы горожанам было комфортно в нем жить? На официальной сторінці администрации Ингульского района написано. Біля адміністрації Інгульського району вчинено хуліганські дії. Представники громадської організації «Авто Євросила» в Миколаєві заявили, що зібрали сміття на зеленій зоні, що розташована між вулицями скульптора Ізмалкова та генерала Свиридова. Потім відвантажили його під будівлю адміністрації. Останній факт може вважатися порушенням законодавства України. Коментувати подію виконуючий обов'язки голови адміністрації Інгульського району Ігор Волков відмовився, посилаючись на свою позицію, що зазначена на сторінці у Фейсбук. Якщо Ігор Волков буде готовий висловити свою позицію, ми надамо таку можливість. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В районі села Коблеве Березанського району Миколаївської області інспекторами спільно з Чорноморським рибоохоронним патрулем виявлено промислове судно, на якому відповідальний за вилов рибалка здійснював вилов водних біоресурсів за допомогою заробленого знаряддя однієї драги кустарного виробництва. Порушнику вдалося добути 42 тисячі 175 екземплярів рапанів вагою понад 4 тонни. Сума збитків, заданих рибному господарство України, склала 1 мільйон 600 тисяч гривень. За тиждень інспекторами Миколаївського рибоохоронного патруля було викрито 51 порушення. У правопорушників вилучено 125,5 кілограмів незаконно добутих водних біоресурсів та 107 заборонених знарядь лову, більшість з яких – мережі, а також раколовки. У Миколаєві та області очікується погіршення погоди. Це пов'язано з проходженням холодного фронту і вторгненням на територію України холодного повітря з північного заходу. За даними Миколаївського обласного центру з гідрометеорології, по області та місту Миколаєву сьогодні, 25 вересня, очікується посилення північно-західного вітру до 20 метрів на секунду. Температура повітря при цьому складатиме плюс 6, плюс 8 в вночі і плюс 11, плюс 13 в день. 26 та 27 вересня очікуються заморозки на поверхні ґрунту до мінус 5. Вітер трохи ослабне до 5-10 метрів на секунду. Температура повітря складатиме плюс 2, плюс 4 вночі і до плюс 14 в день. Сьогодні, 25 вересня, у Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулася зустріч місцевих педагогів із основоположником фінської освітньої реформи, президентом Міжнародного союзу шкіл, директором Shield AP Secondary School Фінляндія Арі Покком. На захід прийшли директори та вчителі миколаївських навчальних закладів. Обговорювали інноваційні освітні технології Фінляндії, роль керівника закладу під час організації навчального процесу.
За останні три роки я був тут більше п'яти разів і присвячую свою роботу впливу на директорів освітніх закладів. Працюю над тим, як вплинути і допомогти їхній роботі, з чого складається робота директорів. У мене вже таке відчуття, що Україна стала для мене другою домівкою, оскільки я тут вже бував багато разів. Нагадаємо, 5 березня 2018 року за ініціативи міністра освіти Лілії Гриневич підписано угоду з Фінляндією про реалізацію проєкту підтримки реформи української школи. Відповідно до нього, фінська сторона надає Україні технічну допомогу на суму 6 мільйонів євро в період до 2021 року для підтримки реформування загальної середньої освіти в Україні. Також у рамках проєкту фіни зустрічатимуться із педагогами з різних областей України, серед них і Миколаївщина. Українські спортсмени завоювали 23 нагороди на чемпіонаті світу з кікбоксингу в Італії, який проходив з 15 по 23 вересня. Про це повідомляють у Федерації з кікбоксингу. У змаганнях взяли участь 2400 спортсменів із 65 країн світу. Україну представляли 40 спортсменів. У підсумку синьо-жовті здобули 23 нагороди. У командному заліку національна збірна посіла 9-ту сходинку. Представники музичних форм, вихованці комунальної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 у м'якому стилі без зброї взяли 2 перших і 1 друге місце. М'який стиль зброя – 2 других і 1 третє місце. Спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 показали себе в лоу-кік, завоювали 2 срібла. О 19.20 на телеканалі «Миколаїв» дивіться програму «Тема дня». Сьогоднішній випуск програми присвячений протидії домашнього насильства. Про створення мобільних бригад соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, ведуча програми Анета Рашевська дізнаватиметься у директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Оксани Єльчієвої та директорки обласного центру соціальних служб для сім'ї та молоді Світлани Яновської. Телефон прямого ефіру 76 92 33. І на цю годину це всі новини. Наступний випуск чекайте вже о 19:00. Я прощаюся з вами та бажаю вам гарного завершення дня.